Всю ніч завивав вітер, а зранку 16 градусів. Відкрила вікно, і це дійсно такий перший подих осені відчувається. Ще на небі досі видно луну. І знову немає машин. Вон одна, одинока. Всім привіт! Сьогодні ми з батьками приїхали в буддийський храм. Це перший раз ми разом зі свекрами гуляємо в такому місці. До цього з чоловіком я їздила і неодноразово. І на день народження Будди, і просто коли ми в горах, ми часто буваємо в храмах. Мене завжди дивувало, чому в корейських храмах є дуже багато будівель. І моляться і там, і тут, є і великі, і менші. Сьогодні я нарешті дізналася. Сьогодні свекри мені просто провели екскурсію і все розказали. Виявляється, що оці будівлі предназначені для різних молитв. Є будівлі, де моляться за те, щоб народилися здорові діти. Є там, де просять, щоб був багатий врожай, щоб риба гарно ловилася. Ну, тобто, різні місця, різні молитви. Я раніше цього не знала. А ще сьогодні у нас була така дуже цікава церемонія. Батьки купили дві пачки рису. Це таке, як жертвоприношення Будді. Одну пачку поклали і попросили за здоров'я мого свекра. І одну пачку рису поклали в іншому місці, там, де моляться за дітей. Написали на цій пачці ім'я нашого сина і попросили, щоб пологи пройшли легко. Тому сьогодні я дійсно дуже багато дізналася і такий провели насичений день всі разом. І ще й безкоштовно поїли. Я про все це розкажу і покажу. Ходімо. Свекри купили рис. І зараз там пишуть ім'я нашого сина і побажання легких пологів. Йо, таке ханенгоє, око. Коли касо алло-чусео, чо чаль мулаю. В храмі можна зайти безкоштовно поїсти. Коли я не їла м'ясо, я дуже любила. На день народження Будди теж таким годували. Дають рис із овочами, з гострим соусом. Все без м'яса, звісно. І ось такий м'яку. А на десерт ще банана. Банан. Тут є такі сходи. Піднімаєшся вгору. Там написано, що якщо ти загадаєш бажання і дійдеш до кінця, то воно обов'язково збудеться. Ну, я вагітна, не можу піднятися так високо нагору. А у тата болять ноги. Тому пішли мій чоловік із мамою за нас двох загадувати бажання і здійснювати його. Піднятися треба аж от туди. Thank you.
дорогою додому ще вирішили заїхати з батьками в місце, яке називається Dream Park. Знаходиться не в нашому районі, а далеченько, тому ми сюди не дуже часто їздимо, хоча це і Інчхон. Ми очікували, що тут буде більше осінніх квітів. Поки що не так багато, але все одно є. Ще з батьками вирішили покататися на кораблику.